Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні четверта річниця дебатів на стадіоні. Мені дуже хочеться почути сьогодні від Зеленського відповіді на питання, які ставив тоді Зеленський. Пише Борислав Береза, далі мовою оригіналу. Перше, чому ніхто не сидить за Іловайськ та Дебальцеве? Друге, чому через 7 років ми так і не знаємо вбивць на Майдані? Третє, чи не хотіли б ви взяти участь у експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Четверте, скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? П'яте, чому не покарані прибічники Януковича? Шосте, чому всі ваші люди мають обидві руки? Сьоме, чи пам'ятаєте ви таке слово як люстрація? Восьме, яка ваша частка із незаконного копання бурштину? Дев'яте, чи будете ви, якщо вам доведеться опинитися перед судом, казати, що це помста чи політичне переслідування? Десяте, куди поділися наші карпатські ліси? А ще 10 особистих питань від мене. Перше, що з Бакановим? Друге, чому ваша партія «Слуга народу» – це кубло зрадників, корупціонерів та брехунів? Як там гетьман це? Третє, ви казали, якщо я коли-небудь в житті порушу закон, я піду сам. Ви йдете чи тоді збрехали? Четверте, чому екс-міністр оборони Таран, який саботував закупівлю снарядів для ЗСУ та держзамовлення на ракети замість покарання, був призначений вами послом у Словенію? П'яте, хто прийняв рішення та наказав військовим розмінувати Чонгар, а сьогодні намагається звинуватити у цьому військових? Шосте, ви в темі чи в долі закупівлі яєць по 17 гривень? Якщо ні, то хто? Сьоме, чому ви призначили на найвищі посади в СБУ начальника головного управління внутрішньої безпеки та начальника головного управління СБУ по Криму російських агентів Наумова та Кулініча? Восьме, чому не була проведена евакуація дітей, пенсіонерів, інвалідів та інших з території, які були під загрозою першого удару з боку окупантів? Дев'яте, які на смак шашлики? Десяте, це ви надали наказ департаменту контррозвідки СБУ переслідувати солдата Березу? Ну і ще одне маленьке, але не останнє запитання Володимира Олександровичу. Вам не соромно? Згодом Борислав Береза написав наступне. Вчора під допис про 4 роки після стадіону прийшли боти, багато ботів. Ну, як прийшли? Банкова направила свою чергову ботоферму під допис з запитаннями, які тоді ставив Зеленський. А сьогодні ці самі запитання доводять офіс президента до сказу. А що ж так може дати пораду? Не ботів треба оплачувати, а давати відповіді на болючі запитання. До речі, вчора я обговорював з моїм знайомим творчість Філіпа Діка, і у мене в голові народилося ще одне запитання до Володимира Зеленського. Чи сняться Баканову шашлики? До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!